Він що, до нас? Він до нас біжить? Так він біг. Я думаю, він щас як нашу палатку знесе. Тут жує зелене, то якусь кофту. Там нічого не клали. Коня тут, це їх там. А ну віддай кофту, глянь. І штани, наше зелене. Коня, а ну віддай. Ти гиди. Палатки наші не поїдуть, бо пізно поїдуть. Пропускайте коника. Проходьте, проходьте, ми вас не чіпаємо. Welcome to Ukraine. Давай, подарунку. Та ні, назад, стань. Це дівчинка, мабуть, да? Що тут? Це бубана бубаня. Я в шоці. Рідна моя, ти добрий. Що ви сюди прибігли, а? Як ви сюди вже потрапили? Ой, зайка, зайка, сюди, сюди, сюди. Та він великий просто. Він його, ні, він його куснув. Так, куснув? Так, ну він же не сильно. Ти спугався. Тихо, тихо, тихо. За 20 штук я з тебе котлету зроблю, блін. Нормально що? Я в шоці. Ігор, кажи їм бррр. Ні, так потужно роби. Прибігли до нас. Хотіли? Трішки, трішки. Ігорчик, підійди погладь. Я трішки не шокований, що не втікав. Особливо так, кис. А ну киш. Бо ви кусаєтесь. Ага. Єгор, мабуть, смачний. Він, глянь, він виглядає, він щось задумав. Він хоче тебе з'їсти. Мабуть, ти наївся яхони, він тобі хоче. Я в шоці.